Миколай прийде до кожного. Таке гасло обрали для себе небайдужі дрогобичани, які вирішили дещо підсилити відчуття свята дітям, які живуть у сім'ях, що потрапили у скрутні життєві обставини, а також людям похилого віку, які живуть у Підбузькому геріатричному пансіонаті. Вітання! Сьогодні Святий Миколай має особливу місію, адже ми у Підбузі, в геріатричному пансіонаті, де будемо вітати людей похилого віку. Ну, запрошуємо. Слава навіки Богу! У нас Ігор, Борислава. Дякую, Миколаєві! Загалом в акції взяло участь близько 50 помічників Святого Миколая. Було зібрано 21 тисячу 50 гривень, а також одяг, книги, солодощі, фрукти та іграшки. З них витрачено 10 тисяч 960 гривень на купівлю подарунків, а це одяг, взуття, мандарини та 115 подарунків для мешканців Підбузького геріатричного пансіонату. Решту коштів, які залишилися, буде передано дрогобичанам, які хворіють на важкі недуги. Катрусі Федів діагноз – часткова атрофія зорових нервів та розлад рухового апарату, та Роману Добромирському діагноз – розсіяний склероз. Організатори акції сподіваються, що їм вдалося підняти святковий настрій людям, яким потрібна увага і допомога, а також щиро дякують усім небайдужим, які долучилися. В описі до даного відео перелічені усі, хто доклався до доброї справи. Зараз ми в Дрогобичі і йдемо до наших дорогеньких дрогобицьких діточок.